Гараж ідеї проти коронавірусу у Харкові інженери та дизайнери створили сайт, де вчать усіх охочих виготовляти окуляри, шоломи для дихання та застібки для масок. Креслення відкриті для медиків і тих, хто хоче їм допомогти. Так, вартісний апарат із подачею кисню у виконанні майстрів став мінімум у 10 разів дешевше, адже збирають його з того, що є під рукою. Фільтр для пилососу, плівка, будівельна стрічка та ще кілька деталей. І в умілих руках із цього вийде медична маска з подачею кисню. Получається заготовка будущої маски. Наша система здравоохорони не зможе закупити їх для кожного працівника, тому ми розробили свій більш бюджетний варіант. Якщо ми його вімкнемо, то одразу почне очищатись. В такій масці можна комфортно працювати. Можна працювати в ній з вдягненими окулярами, з бородою, будь-як. Навчають зробити таку інженери Харківського гараж-хабу. Креслення викладають на YakToday. Сайт створили 10 майстрів, які моніторять мережу та адаптують проєкти для українських волонтерів, що хочуть допомогти медикам. У інших країнах, як на кшталту Італія, там де дуже гаряче, там через те, що ланцюги економічні були, ну, не працювали правильно, ми помітили, що такі самі аматори, як і ми, інженери та мейкери, вони почали доповнювати цей дефіцит, вони почали на своїх 3D-принтерах та домашньому обладнанні робити. Ми можемо зробити платформу, на якій буде українською мовою, в міліметрах, а не в дюймах, з посиланням на українських постачальників, а не десь там з Амазону, інструкції того, як робити речі, які дійсно потрібні лікарям. Вже зараз у гаражі на 3D-принтерах друкують і деталі медпристроїв, і вчать, як захистити себе буквально підручними матеріалами. Касир може підійти так, якщо не видають на роботі, то зробити самому було б дуже корисно. Вона свою справу робить в комплекті з маскою або респіратором. Інженери зіштовхнулися з тим, що українським медикам часто потрібні найпростіші речі. І якщо апарат штучного дихання вони поки створити не можуть, то беруть на себе план Б. Вже вчать інших, чим можна допомогти, якщо хвороба набере обертів. І швидко треба буде оснащати лікарні. Ми не хочемо, щоб люди, які сидять вдома, щоб вони залишалися поза цього контексту. Вони також можуть щось корисне робити. Тому ми пропонуємо робити такі прості речі, але в нас будуть і більш такі, можна сказати, технологічні рішення. От, наприклад, той самий кисневий концентратор. Усі креслення гаражівців прості та дешевші за аналоги. Працюють на відмінно. Їх днями тестуватимуть з медиками. А далі до виготовлення масок, застібок, щитків запрошують усіх – від самоучок до заводів.